За минулу добу на Донбасі 15 разів порушували режим припинення вогню. Про це повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Наших військових обстрілювали із гранатометів та протитанкових комплексів. Більше про ситуацію розповість Геннадій Вівденко. Олег показує один із жахливих подарунків, що днями прилетів на українські позиції. Отакої накладки немає ні на жодному двигуну РПГ. Це вже зроблено якось. Самі роблять, розбирають, мабуть, касети з цими мінами і самі виготовляють такі. У нас ці міни заборонені, у нас їх не випускають вже досить давно, тому що протипіхотні міни усі вже заборонені, здається, женевськими. Це міна ПОМ-2 протипіхотна. Нова і вкрай небезпечна вигадка ворога. Випльовує отаких 4 пружини. Це грає роль груза. Воно запутується в траві, до нього йде отак от, от тут більш краще видно буде, оце от розтяжка по-народному. На цю нитку достатньо, здається, 300 грамів навантаження, щоб вона спрацювала. Ну і в радіусі 20 метрів всі будуть уражені от такими от деталями від неї. Раптово починається провокативний вогонь противника. От зараз пів першого дня, але противник продовжує простріли наших позицій під окупованим Дебальцево. Тиша тут, в принципі, не триває. Ну, переважно ведуть нічний спосіб життя, а в день можна мирити ще. Ну, даємо відсіч, не допускаємо, тримайте. Стрілкотня переважно стріляють, більше стріляють. Кулеметні черги ворога уминають наші траншеї. Сьогодні тут без поранених. Це дуже тішить пані Наталю, батальйонного медика. Да, я дуже сильно боюсь, коли обстріли, щоб мої хлопці не попали, і все. Якщо у медика немає роботи, значить все добре. Слава Богу, поки роботи немає. Ну, простудне заболівання таке. Я це не вважаю чимось серйозним. Це все лечиться. Військовий медик Наталя з Донецька до лав ЗСУ пішла у 2016-му. Її родина наразі буквально за її спиною у контрольованій нашими Константинівці. Я не хочу свою землю нікому віддавати. Я тут родилась, тут виросли мої батьки, тут родились мої діти. Цим все сказано. Ворожими протипіхотними мінами рясно засіяні поля навкруги наших позицій, а також поблизу мирних помешкань в районі Світлодарська. Їх ретельно збирали та знешкодили українські сапери. І зафіксували відповідно як порушення мирних домовленостей. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.